Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про бустерну дозу та тенденції COVID-19 на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях Денис Кісельов, завідувач відділу епідемічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас. Доброго дня. Ну що, давайте все ж почнемо. Які наразі є в нас цифри за тиждень? Ну, що ми маємо на сьогодні? За останній тиждень з 25 по 31 серпня в Дніпропетровській області у нас зареєстровано було 89 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Якщо порівнювати з цифрами попереднього тижня, то захворюваність в області зросла на 19%. Випадки захворювання у нас реєструвалися в усіх наших великих містах області, таких як Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Покров, Жовті Води та інших містах, а також реєструвалося в сільських районах нашої області. Слід зазначити, що тенденція до зростання захворюваності, вона характерна зараз для всієї України. І, скажімо так, за даними Центру громадського здоров'я за останній тиждень, в Україні захворюваність на коронавірусну хворобу зросла на 32%. Ось така ситуація. Тобто все ж такий невеличкий спалах, зростання в нас є. Я б сказав, це нормально для літа? Я б сказав, що, скажімо так, зараз ситуація з коронавірусною хворобою в області, вона контрольована та стабільна, але ми вже маємо, що є тенденція до зростання захворюваності. Яка ситуація щодо летальних випадків? На сьогодні, слід зазначити, що на сьогодні, за останній тиждень у нас летальні випадки не реєструвалися, але за попередній тиждень у нас зареєстровано 3 летальних випадки. Ну, це хворі, які мали якісь хронічні захворювання, супутні хронічні захворювання. Тобто коронавірус викликав ускладнення цих захворювань, і тому були, на жаль, зареєстровані летальні випадки. Але зараз є дійсно тенденція до зниження летальних випадків. Реєструються, ну, за останні тижні не реєструвалися летальні випадки. А скажіть, будь ласка, які штами в області наразі виявляєте? Ну, по-перше, хочу сказати стосовно цілому, стосовно штамів в Україні. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні на теперішній час циркулюють штам коронавірусу омікрон. Це такі різновиди, як BA1 та BA2. Крім того, є вже інформація, що у нас зареєстрован такий штам, як штам омікрон, різновид BA5. Даний штам, за даними Центру громадського здоров'я, виявлено у 7 хворих в Чернівецькій області. І, скажімо так, немає... Ну, ми не можемо сказати, що в других областях також такий штам не реєструється. Ну, ми проводимо, постійно Центр громадського здоров'я проводить так зване секвенування, тобто дослідження зразків. Наша область також, наш Центр контролю профілактики хвороб також направляє зразки біоматеріалу після того, як ми підтвердили методом ПЛР-діагностики, так званий молекулярно-генетичний метод, коли ми підтвердили, що це у хворого коронавірус, то також ми вибірково направляємо зразки біоматеріалу в лабораторію Центру громадського здоров'я, де проводиться так зване секвенування. Ну, у одного хворого вже ми отримали, що під час секвену даного дослідження виявили штам омікрон, різновид BA2. І очікуємо також дослідження інших зразків. І коли буде воно нам відомо, то ми обов'язково повідомимо
ну, цю інформацію, які в нас там наразі циркулюють. На вашу думку, з чим пов'язано так виникнення цих нових різновидів даного штаму? Тобто у нас є COVID-19, у нас є поодинокі штами, і штами ці ще діляться на ще підштами, да, фактично. Це нормально? І коли це закінчиться? Ну, скажімо так, вірус, який викликає захворювання на коронавірусну хворобу COVID-19, він дуже, скажімо так, ну, у нього такі здібності, так звана, відбуваються так звані мутації постійно, і тому з'являються різноманітні штами. І ще хочу також додати стосовно того, що у нас на сьогодні, що за даними центру громадського здоров'я, за даними других джерел інформації, ось штам, який омікрон BA5, він на сьогоднішній день він домінує, є домінуючим в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, і також він на сьогодні швидко розповсюджується в країнах Європейського Союзу. Тому, ну, можливо... Тобто, в принципі, у нас вже, да, ми розуміємо, що дуже, дуже багато через війну біженців, і багато хто наразі повертається саме з Європи. І, можливо, от так він до нас і потрапив, також, так? Так, це також одна із причин, чого це виникає. Да. Якщо говорити в цілому про пандемію у світі, вона триває? Так, на сьогоднішній день пандемія коронавірусної хвороби триває. І також хочу нагадати, що в нашій Україні карантин також не скасовано, карантин також триває. І також хочу такі цифри озвучити, що у нас на сьогодні в Дніпропетровській області з початку пандемії зареєстровано більше 319 тисяч випадків коронавірусної хвороби COVID-19, це загальна цифра за час цієї пандемії, більше 309 тисяч хворих одужали і, на жаль, вже більше 9 тисяч хворих, захворювання яких, на жаль, це летальні випадки, і ця цифра вже до 10 тисяч наближається. Скажіть, будь ласка, власне, ваш прогноз, чи очікуєте ви восени зростання хвороб через сезонність таку, так? Ну, якщо казати про прогноз, то я не можу виключати, дійсно, ми можемо мати зростання восени захворюваності на коронавірусну хворобу. І тому ми повинні бути, так скажемо, готові. І ми, наша установа, установи, медичні установи області наші готові до зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. У нас є відповідні тест-системи, це і достатньо тест-систем для ПЛР-досліджень, і так, експрес-тести, швидкі тести, які дозволяють протягом 5-15 хвилин, скажімо так, результат отримати. Тому, скажімо так, ми готуємося до можливого зростання захворюваності восени. Єдина та головна профілактика COVID-19 – це вакцинація. Як наразі ситуація з імунізацією в нашій області? Ну, хочу, да, дійсно нашим громадянам нагадати, що єдина на сьогоднішній час, єдина найбільш ефективна, найбільш ефективний засіб профілактики коронавірусної хвороби – це вакцинація, залишається вакцинація. Вакцини в області достатньо, у нас в області працюють центри вакцинації, пункти вакцинації. Тому... Більше 200, здається, в області пунктів так, наразі більше, є. Так, більше 200 пунктів вакцинації. І більше у нас, у мене є дані, що більше 20 центрів масової вакцинації у нас працюють в області. Тому тих, хто ще не отримав вакцинацію, то ми дуже радимо отримати цю вакцинацію, звернутися до найближчого вашого центру
вакцинації. Тим, хто вже отримав дві дози, то раджемо зробити бустерну дозу вакцини. Отримати бустерну дозу. Ну, власне, допомню, що буквально нещодавно військова адміністрація, так, Дніпропетровська, звітувала, що вакцина у Дніпропетровській області є, і на бустерну дозу також є. Будь ласка, вакцинуйтеся, зв'язуйтеся зі своїм сімейним лікарем онлайн або особисто, та все ж дбайте про своє здоров'я, адже COVID-19 нікуди не дівся, і нам справді потрібен колективний імунітет. Власне, який в нас наразі є відсоток приблизний колективного імунітету в області? Ну, за ту інформацію, яка у мене є, у нас в області вже майже 60% щеплено. У нас, ну, слід також прокоментувати, що у нас достатньо великий відсоток охоплення, там більше 95% охоплено вже щепленнями працівників освіти, медичних працівників. Тому, скажімо так, і, ну, ви знаєте, що у нас Дніпропетровська область по кількості зроблених щеплень, по охопленню, вона лідирує в Україні, але є ще над чим працювати, тому ще раз призиваю громадян наших зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. Ще хотіла вас уточнити, через війну багато хто не зробив саму бустерну дозу. От я особисто, наприклад, там планувала, в мене за планом мала бути бустерна доза якраз от на початку весни. Але через війну всі ж забули про коронавірус, звичайно, і я наразі досі не зробила бустерну дозу. Скажіть, будь ласка, чи погано, що такий довгий термін пройшов? Чи є сенс робити бустерну дозу, якщо не дотримався цього періоду? Є сенс робити, але все ж оптимальний варіант, він від 6 до 9 місяців після другого щеплення. Але все ж є сенс звернутися до вашого сімейного лікаря та звернутися до пункту щеплення та все ж отримати вакцинацію. Дякую вам. Так. Чи будуть питання? Чуть-чуть громче, будь ласка. Бустерну вже зроблено дозу. Угу. І мій сертифікат діє до 11 жовтня. І після 11 жовтня я маю четверту робити? Четверту дозу, так. Ну, що стосується четвертої бустерної дози, то, ну, другої бустерної дози, то що стосується, ну, на сьогоднішній день друга бустерна доза, вона рекомендована не всім людям. Її рекомендується робити, ну, по-перше, таким окремим категоріям населення, які, по-перше, старше 60 років, це люди, які проживають в будинках людей похилого віку, це люди, які мають імунодефіцитні якісь состояння, стани, і це також люди, які з хронічними захворюваннями. Тобто цим категоріям їм рекомендовано на сьогоднішній день робити бустерну дозу. Ну, які будуть далі рекомендації Міністерства охорони здоров'я, будемо вас тоді також інформувати з цього приводу. Дітей, підкажіть. Щодо дітей. Зробив мій син дві, так, два щеплення зробив, і в нього ці півроку буде у вересні. Тобто третю йому вже робити, чи ще третю дітям роблять? Тобто бустерно. Так. І ще давайте нагадаємо все ж трохи профілактики та загальних правил в котрий раз наостанок. Що касається також стосовно, окрім специфічної профілактики коронавірусної хвороби, також, ну, хочу нагадати такі неспецифічні заходи профілактики. Це і ретельна гігієна рук, миття рук та використання антисептиків, це дотримання безпечної дистанції 1,5 метри, фізичної дистанції, це використання засобів індивідуального захисту, маски. Ну, зараз, скажімо так,
досі діє постанова Кабінету міністрів 1236, яка, скажімо так, на час воєнного стану все ж ці заходи рекомендуються, вони рекомендовані на сьогодні. І також хочу звернутися до громадян, якщо ви захворіли, ви відчуваєте у вас є підвищення температури тіла, ви відчуваєте нежить, кашель і так далі, то, будь ласка, не наражайте на небезпеку себе, ваших близьких, людей, які вас оточують. Вам зверніться, будь ласка, до вашого сімейного лікаря, від нього ви отримаєте відповідні настанови, вам призначить відповідне обстеження, адекватне лікування. Тому, будь ласка, звертайте також на дані питання увагу. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Денис Кісельов, завідувач відділу епідемічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Говорили про бустерну дозу, тенденцію та профілактику від COVID-19. З вами була Анна Грибанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу. Дякую.